Друзі, вітання від Київ Defenders з Краматорська. Сьогодні ми передаємо чергову Mercedes ML власному бойовому підрозділу і дуже вдячні нашим партнерам громадській організації «Крізьмін». 113-та бригада дуже вдячна за надану автівку «Київ Defenders», яка буде виконувати бойові завдання на Донецькому напрямку. Не забувайте донатити на ЗСУ. Слава Україні! Героям слава!